Господу помолимо. На Майдані Незалежності панахиду проводять священики Православної церкви України. В останній путь провести Богдана Бігуса прийшли близькі родичі загиблого, особовий склад та підрозділи полку спеціального призначення, якому він проходив службу. Ми ж, дорогі браті і сестри, прощаємося сьогодні з Богданом і молимося за його душу. Бачимо це бездиханне тіло. Це дійсно дуже велика втрата для нас, каже начальник групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталій Могила. У Богдана наразі залишилося двоє маленьких діточок. Наймолодшому 1,5 роки. Це дійсно втрата і величезна втрата, коли сини батьківщини, які навіть не прожили, йдуть від нас і кладуть своє життя за свою батьківщину. За словами начальника групи зв'язків з громадськістю військової частини Віталія Могили, подробиці загибелі до закінчення офіційного службового розслідування по факту загибелі військовослужбовця не розголошуються. Тетяна Ворожцова, Володимир Заянчуковський. Новини.